Hello! Привіт! Продовжуємо вивчати восьму тему Clothes – одяг. Let's play! Давай грати! Але для початку повторення. Listen. Who am I? T-shirt, who am I? I'm wearing. Я одягнений, одягнена. I'm wearing jeans. I'm wearing a t-shirt. You're wearing. Ти одягнений, одягнена. You're wearing a dress. You're wearing a skirt. He's wearing. Він одягнений. He's wearing shorts. He's wearing glasses. She's wearing. Вона одягнена. She's wearing trainers. I'm wearing a jacket. You're wearing socks. He's wearing trousers. Now open your book on page 94. Зараз відкрий свій підручник на сторінці 94. Lesson 8. Let's play. Vocabulary. Spring. Summer. Autumn. Winter. Grammar. Граматика. Сьогодні ти навчишся задавати питання. Is he wearing? Він одягнений? Is he wearing glasses? Він носить окуляри. Та відповідати. Yes, he is. Так. Або no, he isn't. Ні. А також. Is she wearing glasses? Вона одягнена? Або вона носить окуляри? Yes, she is. Так. Або no, she isn't. Ні. Activity 1. Вправа перша. Let's play. Давай пограємо. Для початку розглянемо зображення. У різні пори року діти одягаються по-різному. Перша пора року. Autumn. Осінь.
Друга пора року. Winter. Зима. Третя. Spring. Весна. Четверта. Summer. Літо. Хлопчик загадав когось із діток на зображенні. Дівчинці потрібно здогадатись, кого загадав хлопчик, задаючи запитання. Прочитаємо їх діалог. Дівчинка запитує: boy or girl? Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик відповідає: boy. Хлопчик. Дівчинка запитує: is he wearing a jacket? Він одягнений в куртку? Хлопчик відповідає: yes, he is. Так. Дівчинка запитує: is he wearing a hat? Він одягнений в шапку? Yes, he is. It's winter. Це зима. Yes. А ти здогадався? Наступне. Постарайся здогадатись, про кого спілкуються діти. Boy or girl? Хлопчик чи дівчинка? Boy. Хлопчик. Is he wearing shorts? Він одягнений в шорти? Yes, he is. Так. It's summer. Це літо. Yes. Next. Наступне. Boy or girl? Хлопчик чи дівчинка? Boy. Хлопчик. Is he wearing a t-shirt? Він одягнений в футболку? Yes, he is. Так. Is he wearing shorts? Він одягнений в шорти? No, he isn't. Is he wearing trousers? Yes, he is. It's spring. Yes. Next. Boy or girl? Хлопчик чи дівчинка? Girl. Дівчинка. Is she wearing a t-shirt? Вона одягнена в футболку? Yes, she is. Так. Is she wearing a skirt? Yes, she is. It's spring. Це весна. Yes. Boy or girl? Хлопчик чи дівчинка? Girl. Дівчинка. Is she wearing a jacket? Вона одягнена в куртку? Yes, she is. Так. Is she wearing a hat? Вона одягнена в шапку? Yes, she is. It's autumn. Yes. Next. Наступне. Boy or girl? Хлопчик чи дівчинка? Girl. Дівчинка. Is she wearing a hat? Вона одягнена в шапку? Yes. Так.
Is she wearing a dress? Вона одягнена в плаття? Yes. She is. Так. It's summer. Yes. Так. Це літо. Boy or girl? Boy. Is he wearing a jacket? Він одягнений в куртку? Yes, he is. Так. Is he wearing trousers? Він одягнений в штани? Yes, he is. Так. It's autumn. Це осінь. Yes. А зараз відкрий свій робочий зошит на сторінці 63. Activity 1. Вправа перша. Who's Sam? Хто Сем? Listen and circle. Послухай і обведи. Workbook. Lesson 8. Let's play. 1. Who's Sam? Listen and circle. Hi, Mother. I can't see Sam. What's he wearing? He's wearing a yellow t-shirt. Is he wearing jeans? No, he isn't. He's wearing green shorts. Is he wearing glasses? No, he isn't wearing glasses, but he's wearing a brown hat. A brown hat. Oh, yes. I can see Sam now. He's wearing a yellow t-shirt, green shorts, and a brown hat. Activity 2. Права друга. Look and write. Подивись і запиши. Yes, he is. Так, він. Є, він є одягнений. No, he isn't. Ні, він не є. Він не є одягнений. Yes, she is. Так, вона є. Вона є одягнена. No, she isn't. Ні, вона не є. Вона не є одягнена. Ставимо відео на паузу. Записуємо. Перевіряємо. 1. Is he wearing a t-shirt? Він одягнений в футболку? Yes, he is. Так. 2. Is she wearing a dress? Вона одягнена в сукню? Yes, she is. 3. Is he wearing a hat? Він одягнений в шапку? No, he isn't. Ні. 4. Is she wearing socks? Вона одягнена в носки? No, she isn't. Ні. 5. Is he wearing glasses? Він носить окуляри? Yes, he is. Так. Well done. Хороша робота. See you soon. До скорої зустрічі.